Дорогі колеги, з приємністю представляю вам нарешті коротку презентацію дуже довгої історії поздовжньої флейти українського зразка, яку ми звикли називати сопілкою. Ми окремо також зупинимося на особливості цієї назви і з'ясуємо, чи є вона аж такою вже дуже беззаперечною. Десятиотвірна хроматична сопілка, до якої ми усі так звикли, при ближчому і більш проникливому погляді, викликала в мене завжди чимало інтригуючих питань, які і стали імпульсом для початку дослідження тривалістю у 9 років. І я б хотіла озвучити ці питання також вам. От перше питання. Найперше, що мене дуже торкало і хвилювало, це паралель між історіями української і європейської поздовжньої флейти, яку ми називаємо німецьким словом «блокфлюйте», але яка має, звісно, інші назви. Це є «флюта дольче», це є «флютебек», це «рікорда», це є «флет прости» також. І оця назва «блокфлейта», яку ми найчастіше, власне, чуємо, німецька назва, яка складається з двох слів «блок» і «флюте», доволі часто є інтерпретована не зовсім вірно. Так? Ми розуміємо так, що це блокована флейта з двох частин. Звичайно, що це не відповідає правді, оскільки блоком називається лабіум, тобто українською мовою денце. Оце денце, тобто цей пристрій свистковий українською мовою денце. Є також німецьке слово лабіум, доволі звичне у органологічній науці. І німецьке слово блок. Так що блокфлюйте – це дослівно денцева флейта. Так от, повертаючись, і європейська, і українська поздовжні флейти належать до одного типу, але при цьому вони виросли на абсолютно різних культурних субстратах, що тісно пов'язано із моментом часу, в який розвивалися сюжети з цими двома спорідненими інструментами. Друге питання. Звідки ми можемо взагалі стартувати історію цього інструменту? Третє питання. Чи є вона справді українською і що нам дає право вважати її унікальним винаходом? Четверте. Чи є цей інструмент історією успіху? Чи може процес її становлення знав і значні провали? Ну і п'яте, важливе питання, на яке у мене, до речі, відповіді немає, і, можливо, ми разом знайдемо цю відповідь. У чому таємниця такої глибокої прив'язаності до пастушого образу, так, чи пастівницького, правильніше, образу сопілки, і одночасно таке небачення, непомічання її абсолютно іншого амплуа? Ну, дозвольте мені метафору. Пастушка у двірцевих шатах стоїть перед зачиненими дверима. Ну, тепер відмотаємо трошки час назад, і не трошки, аж до самого палеоліту, бо саме відтоді ми можемо вести документовану історію сопілки. Зверніть увагу на термінологію, яка є доволі незвичною для нашої обігової мови. Ну, до прикладу, при вивченні духового етноінструментарію, яким переважно займається наука етноорганологія, часто можна почути слово «аерофон». Аерофон дослівно означає звук з повітря, тобто це є група інструментів, джерелом звуку в яких є коливання повітряного стовпа. Отож, стартовим пунктом у вивченні історії сопілкарства став верхній палеоліт, а це була епоха розквіту первісного мистецтва, музики, існування якої підтверджене матеріальними артефактами, виявленими на території сучасної України. Для нас цікавим є визначити місце палеолітичних і неолітичних флейтових аерофонів України серед подібних знахідок в інших культурах. Зокрема, порівнюючи флейти, знайдені у печері Голефельс, що датовані 35 тисячами років, із флейтами, знайденими на археологічній стоянці Молодове-5, а це Чернівецька область, датованими 17 тисячами, ну плюс-мінус 1400 років. А отже, багатьма іншими подібними знахідками, в
впадає в вічі два дуже важливих факти. Факт перший. Ці два зразки належать до найдавніших виявлених на сьогодні у Європі. Факт другий. Серед усіх палеолітичних флейт, оця флейта черниша, яку ви бачите на екрані, є найбільш складною забудовою, оскільки вона має не лише найбільшу кількість отворів, але і штучно зроблений внутрішній канал. Інші артефакти мають канал природнього походження, як, наприклад, кістка. Так? От гіпсова реконструкція цієї флейти черниша, виготовлена паном Єременком, дала послідовний хроматичний звукоряд у межах одного тетрахорду – від до фа. Незаперечне існування розвиненого мистецтва, створеного кроманьйонцями, тобто людьми сучасного антропологічного типу, на тій території сучасної України, що межує із гуцульським етнорегіоном, дає сміливість виводити генезу супілкового мистецтва саме від цього пункту. Більшість проаналізованих флейтових аерофонів походять саме із культур, біологічною основою існування яких було пастухування. І ці флейти отримали загальну назву «Calamus pastoralis», тобто пастуші флейти, які зараз ви бачите на екрані. І вони є відомими вже від неоліту, представленими в найрізноманітніших зразках, серед яких і китайська неолітична флейта, і грузинський саламурі, і болгарський та молдавський кавал, і башкірський курай, і литовський ламсделі. Так, ми називаємо це лумсдяліс, так як написано в енциклопедії, але самі литовці називають це ламсделі. Та багато інших пастуших флейт. Серед усіх досліджених на сьогодні сопілка належить до виняткових флейтових аерофонів давнього походження, які, розвинувшись у пастуші та сільській культурах, трансформувалися в артистичний інструмент для інтерпретації музики писемної традиції. Дорогі колеги, наступний період вивчення флейтових аерофонів, який ми маємо як доступний, пов'язаний із періодом розвитку ранньослов'янського етносу і появою у Карпатському регіоні ранньослов'янських городищ. Справа в тому, що ця доба, а це неоліт, не залишила нам матеріальних артефактів. І це дуже легко пояснити. Флейти неоліту – це флейти з дерева. І тому шансу на збереження у них просто не могло бути. На відміну від палеоліту, так, кісткова флейта, звичайно, що вона буде лежати в землі, їй нічого не станеться. Ну от, але зате ми можемо порівняти архаїчні старожитності, а також проаналізувати мелос, тобто інтонаційну будову мелодії, і не тільки зрештою мелодії, в цілому форм музичного мистецтва гірських народів білохорватської сім'ї. Я зараз це поясню. Видатний етноорганолог Ігор Мацієвський на дуже конкретних прикладах показав нам споріднені риси архаїчних пастівницьких нагривань, архаїчних пастівницьких духових інструментів і, зрештою, мистецтва румунів, словаків, поляків, сербів, хорватів. І він це стверджує як факт, що вказує на формування такого цілісного, найстарішого шару гуцульського інструменталізму вже від VI століття. Чому це для нас важливо? Шановні колеги, 6 століття нашої ери, вдумайтеся, неоліт. А важливо це тому, що дозволяє не лише виводити гіпотезу про безперервність розвитку аерофонів та аерофонної музики на просторах українських Карпат, але що найважливіше, воно дозволяє нам осмислити спадковість нашої сучасної сопілкової культури. Тобто вона не переривалася від 6 століття нашої ери, вона просто дуже істотно трансформувалася. До речі, оці печери, які ви бачите зараз на екрані, це є, власне, оце стільське городище, держава білих хорватів, яка належить до праукраїни. І ці печери знаходяться неподалік від Львова, буквально якихось 10 кілометрів.
І я хотіла би ще прокоментувати, бо може таке виникнути питання, ну, але ви все про Карпати і про Карпати, що невже більше нічого не було? Так, власне, що ні. Хочу тому прокоментувати, чому всі дослідження етнографів були зосередженими саме на Карпатському регіоні. Дуже просто, тому що це географічний ареал, де пастівницька інструментальна культура зберегла свої архаїчні ознаки. І враховуючи факт абсолютної відсутності записів сопілкової музики лісостепової зони України, а також відсутності реліктів пастухування у цій частині краю, основна увага етноорганологів і фольклористів на дослідженні сопілкового мистецтва була звернена на традиції Бойківщини, Гуцульщини, Лемківщини, ну а також Волині і Полісся. Чому я ще про це згадую? Тому що в цих умовах, в умовах пастівницького, вівчарського побуту, сформувалися певні виконавські константи, так? Тобто елементи, які не мінялися впродовж сотень століть. Так от ці виконавські константи сопілкових імпровізацій, вони є дуже стабільним, одним з найстабільніших елементів традиційного інструменталізму, який зберігся донині. Це неймовірно насправді. Тому що у Карпатах є 28 видів тільки флейтових аерофонів, різновидів. Такого немає вже ніде в Європі. Так от, окремі характеристики цього інструменталізму стали невід'ємними частинами сопілкового інструменталізму академічної традиції. Наприклад, до них належать орнаментальні прийоми. Дорогі колеги, ну, ми все про Карпати і про Карпати. Ви можете поставити питання, що було в містах? Адже міська культура була дуже розвиненою. То, власне, я хотіла би прокоментувати і цей період. Тому що на відміну від цього традиційного сопілкарства, яке дотепер живе, стан дослідженості поздовжних флейт в побуті українських міст, цієї історичної України, звісно, і пов'язаною з ними музикою, є недостатнім. І на це, звичайно, є об'єктивні причини. Ну, ми, знову ж таки, будемо відштовхуватися від порівняння східноєвропейської і західноєвропейської культури. От, дивіться, західноєвропейські і українські іконографічні, літописні та інші джерела надзвичайно болісно диспропорційні, болісні, власне, для нас. І різниця в їх описовій якості є просто разюча. Результати аналізу західних іконографічних джерел, вони дуже вражають, тому що образ точний. От гляньте буквально на ілюстрації. Відтворення найдрібніших деталей конструкції є дуже докладним, а відображення способу тримання надзвичайно відповідальним. Не приблизним, не художнім переосмисленням, а власне точним фотографічним відображенням, як це було. І тому, це є факт, це є не моя фантазія, відродження цієї давньої інструментальної культури відбувалося за описами і за картинами. Майстри, тобто будівничі музичних інструментів, просто брали картини і дослівно відтворювали те, що бачили. І в них виходили інструменти, які дають не просто реальний звук, а він естетичний. І, звичайно, що археологічні артефакти середньовічної Європи існують у значно більшій кількості. І вони збережені в доброму стані, тому що про це є кому потурбуватися. А як у нас? Ну, єдиний на сьогодні український археологічний зразок флейти – це є львівська флейта середини 16 століття, яку ви бачите зараз на екранах, на жаль, тільки як рисунок, який, на щастя, встигли зробити. Тому що саму флейту
просто занепастили. Так? Її вчасно не піддали музеїфікації, і вона розвалилася. Така реалія. Зображення поздовжніх флейт у доступних українських іконографічних джерелах доволі спорадичні, фрагментарні. І вони належать переважно до пізніших періодів. Тобто вони зображають уже сільський побут. Зараз я вам це також продемонструю. А описи в літописних джерелах та документах дозволяють нам припускати, що сопілкові інструменти, я не можу сказати точно, які це були інструменти, тому що, знов таки, ці описи є дуже дискутабельними. Так? Але все-таки інструменти флейтового типу використовували переважно в інструментарії мандрівних музичних груп, ми кажемо менестрелів, а також у військовій музиці і як дитячий інструмент. Найскоріше, присутність поздовжніх флейт у міській та двірцевій культурах була доволі коротким епізодом. І він не отримав продовження через те, що у нас цей епізод з'явився значно пізніше від Західної Європи. Тоді, коли в Європі вже, а це 18 століття, поширилася інструментальна культура от їхнього західного зразка. І вона була дуже активною. Ну, фактично, це була експансія, так, яка охопила тоді всю Європу і поширилась і на Східну Європу. Так що, як бачите, разюче контрастною видається сопілкарська традиція Карпатського регіону, яка представлена численним у своєму різноманітті інструментарієм та музичними зразками аж до сьогодні, міська культура, яка показує нам певний провал. Але нарешті настає кінець 19-го і початок 20-го століття, абсолютно неймовірний час. Чому він неймовірний? Чому він став таким ресурсним? І що він нам дав? Так? Я вважаю, що великою мірою те, що той факт, що ми сьогодні з вами розмовляємо, і що ви мене слухаєте, чи не слухаєте, а в будь-якому разі, оте наше спілкування, це є результат, який почався саме в цей час, кінець 19-го, початок 20-го століття. Адже це була хвиля колосальних трансформацій етнічного інструментарію. Так, ви знаєте, що це був час такий романтичний, з романтичними ідеалами, з романтичними цінностями, з відродженням народної культури, яка перейшла вже у народництво, так, в таке поняття, як народництво. І що відбувалося в цей час? Чим люди жили? От вони, музиканти, звичайно, так, які відроджувалися, вони прагнули досягнути вершин виконавства за європейським естетичним зразком і ніби наздогнати оці втрачені Україною можливості. Так, це стосується дуже багатьох інструментів народних. Але ми говоримо сьогодні про сопілку. І саме тоді вона стала усвідомлюватися як інструмент, який міг би вийти на концертну сцену в ансамблі, в соло, в складі оркестру. Так, це була такий образ, така мрія. І ця мрія реалізувалася. От її першим виходом інструменту поза межі етнічного, традиційного виміру стало аматорство, аматорське музикування. А також педагогічна сфера, яка нерозривно пов'язана з іменем, власне, Слобідського, педагога і майстра Никифора Матвєєва. Він був автором найпершого посібника для сопілки і майстром найпершої, звісно, втраченої у час війни басової сопілки. Так? Ми тільки знаємо вже із документів про неї. От важливою характеристикою сопілкарства цієї першої половини ХХ століття це було використання тільки і виключно діатонічних сопілок, бо інших тоді просто не було. І ці діатонічні сопілки, вони наслідували конструкцію традиційних денцевих флейт і мали переважно по 6 або по 7 отворів. Уже на початку, на самому початковому етапі цього прищеплення сопілкового виконавства на незвичний для нього ґрунт писемної, тобто літературної, авторської, музичної традиції, з'явилися дві протилежні тенденції. От перша тенденція – це була новаторська, експериментальна, а друга була дещо ностальгічна, народницька. І парадоксальним здається саме те, що експериментальність виявлена у виконаннях складного класичного репертуару на цих простих діатонічних інструментах. І я навіть хотіла би згадати ці прізвища,
Мабуть, ви не зможете навіть ніде тої інформації почерпнути, це не є щось дуже популярне. Так? Але хотілося б їх згадати, адже вони були початківцями, вони були піонерами в цій справі. Це були сопілкарі-аматори, Єпішев, Вахутинський. І, власне, вони передували у появі цієї іншої фольклоризованої тенденції. Звуковий образ сопілкарства окресленого періоду можна продемонструвати також завдяки дуже рідкісним записам найяскравішого виконавця 50-х-60-х років Євгена Бобровникова, який міг тішитися просто неймовірною популярністю в Україні та більш як 20 країнах світу. Послухайте, будь ласка, як це тоді звучало. Напрям розвитку сопілкарства протягом всього ХХ століття був зумовлений двома необхідностями. Перше, потрібно було уніфікувати стрій і створити родину сопілок, тобто інструменти різних величин, які би забезпечили всі регістри. А друга необхідність – це було розширення виконавських можливостей завдяки хроматизації. От діатонічні сопілки піддавалися експериментам в руках майстрів в різних регіонах України. І для періоду першої половини ХХ століття характерними були що? Емпірика, експериментальність. Ну, як то кажуть, просто беремо і пробуємо. Так? І оце динамічне поширення сопілок, які з'явилися в різних складах і передусім в однорідних сопілкових ансамблях, це було найбільш характерне для того часу. Серед інших виконавських форм, от саме однорідний сопілковий ансамбль утвердиться і пізніше в якості найпоширенішої у концертній діяльності сопілкарів 20-го і 21-го століття. Для нас далі важливим є історично оцей пункт розгалуження, так, точка біфуркації, як кажуть. І це був 1970 рік. Саме цей момент – це був еволюційний стрибок. Метаморфоза діатонічної сопілки – у хроматичну. Звісно, не можу не згадати, що у цій справі пошуків було задіяно багато майстрів, і серед них, наприклад, був Олександр Шльончик. Обов'язково треба сказати про автора книжки «Подарунок сопілкарям» Івана Скляра. І майстрів було багато, але ми зараз зупинимося на тих, завдяки яким ми маємо оцей стандартизований, уніфікований інструмент, хроматичний, на якому і вчаться наші учні і студенти. Ну, ключовими фігурами цього процесу, тої метаморфози, стали в першу чергу Михайло Тимофіїв, перший відомий у світі винахідник безклапанної хроматичної аплікатурної системи, застосованої на фрілці із мінорним звукорядом, і Дмитро Демінчук, який зі своїми коректами застосував цю систему на мажорній денцівці в тоні до, досягнувши повноцінного 12-тонового хроматичного звукоряду. Прикладом повздовжної флейти з хроматичним звукорядом, також запатентованою, є хрометта Оркон, яка була винайдена і, повторюся, запатентована Едвардом Пауелом. Проте цей інструмент, як бачите, обладнаний великою кількістю клапанів. Впровадження сопілки в серійне виробництво на основі уже патенту Демінчука, що відбулося завдяки Василю Зуляку, стало однією із найосновніших засад її академізації, локалізованої в Західній Україні. Поява хроматичної сопілки дала імпульс для нових методичних розробок і оригінального сопілкового репертуару, створеного українськими композиторами. Ну, до них належать, звичайно, і Євген Лінко, і Ісидор Вимер, і Дезидерій Задор, і Володимир Шумейко, і Мирослав Корчинський, і Володимир Губа, і багато-багато інших композиторів.
Тобто бачите, що поява сопілки моделі Демінчука стала поворотним пунктом у формуванні репертуару від аматорських зразків, так, які складалися в основному з варіацій на народні теми і подібних, до складного професійного репертуару, представленого вже фантазіями, рапсодіями, варіаціями, циклами п'єс. Ну і на початку ХХ століття нарешті з'явилися перші оригінальні великі форми, написані спеціально для цього інструменту. Період 1990-2010 років – це є час уже дуже серйозних інноваційних змін, пов'язаних зі становленням Львівської академічної школи професійного сопілкового виконавства, засновником якої є Мирослав Корчинський. Ну і на основі практичного досвіду і сформульованих Мирославом Корчинським положень, на базі цієї школи вже формуються виконавці-носії таких європеїзованих стандартів гри. Основні принципи школи полягають в тому, що потрібно виховати звукотворчу культуру. Тому що звук – це є естетика, звук – це є форма і звук – це є культура. От таке досягнення шляхетного звучання інструмента, перфекційне оволодіння артикуляційною та інтонаційною технікою, віртуозність, універсалізм і професіоналізм. От до центральних складових процесу навчання належить, власне, гра в однорідних ансамблях. Ну, поєднання гри зі співом, звичайно. І, звичайно ж, інтелектуальна робота. У межах школи значно розширився погляд на репертуар, до якого вже залучені всі надбання, найкращі надбання спорідненого інструментарію, ну а також і залучені переклади скрипкового і навіть деякого клавірного репертуару. На самому початку академізації сформувалося відразу кілька осередків, які і тепер є постачальниками професійної освіти сопілкарів. Це в першу чергу закладений паном Богданом Яренком осередок у Рівному. Це є осередки, які закладені також його учнями. У Луцьку працює дуже успішно пан Юрій Фокшей. У Рівному продовжує справу пана Богдана Яремка пан Ігор Федоров. У Дроговичі сопілку викладає в музичному училищі пан Василь Гамар. Ну і не можу не згадати про чудового педагога. На жаль, пані Раїси Гусак уже з нами немає, але тих студентів,
яких вона випускала, про них можемо сказати, що вони справді перейняли від неї імпульс, дуже не просто творчий імпульс, а імпульс надзвичайно фаховий, компетентний, який стосується саме традиції, саме традиційної імпровізаційної творчості, саме гри на етнодухових інструментах. Ще одна важлива інновація. Це є нова модель сопілки Євгена Іларіонова. І цікавим фактом є те, що вона з'явилася майже паралельно із модерною блокфлейтою німецько-словенського майстра Ніка Тарасова. І при цьому в основі розробки обидвох інструментів, що відбувалася незалежно, лежав подібний мотив. Це універсалізація, але і зі збереженням тембрової семантики, оцієї тембрової характеристики, яка настільки відрізняє один інструмент від іншого і викликає певну образну асоціацію. От до вашої уваги представляю звуковий результат нашого спільного з Євгеном Іларіоновим продукту. В цей окреслений період, тобто це вже після 2000 року, з'являються перші наукові публікації, з'являється написання творів у абсолютно новій техніці – вертикально-поліфонічного двоголосся, опертих на традиційній техніці гри на бурт, тобто поєднання гри та співу виконавцем одночасно. І поява також твору великої форми для сопілки іноземного авторства. Ну і ще зовсім коротко, просто не можу не згадати і не відповісти на таке питання, чи має сопілка ще, окрім блокфлейти, споріднені інструменти поза Україною. Ну, це довга і дуже цікава історія, але я вам просто продемонструю зараз кілька інструментів, які належать до поздовжних флейт, а також інструменти, які не належать до поздовжних флейт, але вони мають дещо схожу історію. От спочатку, подивіться, будь ласка, це є інструмент, який називається чакан. Чакан і флажолет – це є дві поздовжні флейти, які є фактично романтичними блокфлейтами. Так? Тобто, якщо ви прочитаєте в енциклопедії, що блокфлейта зникла з приходом флейти-траверси, і її не було, і вона її витіснила, воно буде і так, і не так водночас. Справді флейта-траверса – прийшла і почала домінувати у 18 столітті, але дуже швидко спроби якось пристосувати, адаптувати тембр блокфлейти до нових естетичних вимог, до нової епохи, до нової музики, проявився в середині 19 століття. І він виріс на ґрунті, власне, цієї величезної кількісної, тобто дуже велика аудиторія була цієї течії, яка називалася дилетантизмом. Це є абсолютно таке австрійське віденське явище, під час якого оці романтичні блокфлейти отримали просто шалену популярність. Їх робили дуже багато різних майстрів. І для них була написана дуже величезна кількість репертуару у стилі брилянт в основному, який, до речі, зараз відроджується, який зараз дуже активно видається на Заході. Його можна абсолютно спокійно купити через Амазон, ці ноти. Так от, цей чакан має цікаву історію. Це був звичайний по-німецьки шток, так? А ми кажемо, що це коштур, так? Палиця, на яку опираються. Тобто це палиця, на яку опираються у вигляді інструменту. Про нього більше, якщо вам буде це цікаво, ви можете про це почитати в моєму дослідженні, воно є абсолютно безкоштовно, в доступі в інтернеті. І там є ілюстрації і пояснення взагалі цієї епохи. Для нас вона цікава, тому що сопілка настільки споріднена з цим інструментом, що якщо ви берете твір, написаний для чакану чи для флажолету, а також етюди і вправи для них, ви їх просто можете без будь-яких пристосувань виконувати. Флажолет, ви бачите, що там є такий нібито дзьобик на ньому, але це просто таке пристосування для вдування. Насправді це звичайнісінька постожна флейта, яка має такий самий денцевий пристрій, такий самий блок.
Далі, подивіться, будь ласка, на ілюстрацію, можливо, досить несподівано в такій презентації, присвяченій Супілці, це є двірцевий мюзет, так, мюзет-декор, фактично звичайнісінька пастуша волинка, яку просто принесли у палац і переробили для виконання музики середини 18 століття. Ну, там це був період моди на, взагалі, на такий пастівницький сюжет, так? А далі, ну, блокфлейту ви знаєте, але я хотіла вам продемонструвати саме цю ілюстрацію, як доказ того, що блокфлейта не зупинилася, вони шукають нових форм. І оце Елоді блокфлейта, яку змайстрував і запатентував Нік Тарасов, це інструмент, який можна підключити і підключити до електромережі. Він має такий модифікований звук, його дуже любить молодь, його вживають в джазі, в поп-музиці, в рок-музиці. Ну і ще один інструмент, який абсолютно вже не поздовжна флейта, інструмент, який належить до язичкових, литовські бірбіни. Але я не могла його не згадати, тому що це інструмент, який почав модифікуватися в той же час, коли і Супілка. І цікавий факт, якщо ви придивитеся уважно, то ви побачите, що він має розташування отворів, ну, просто ідентичне, таке саме, як у хроматичної Супілки Демінчука. І хоча ми знаємо, що цей інструмент, тобто литовський бірбіни, хроматизований, має своїх авторів, але дуже цікаво побачити таку саму хроматичну аплікатору. Ну, і до слова, звичайно, вже скажу, що одним із членів журі це буде дуже знаменитий такий бірбініст литовський, просто прекрасний, блискучий музикант Даріос Клісіс, якого ми запросили, щоб він взяв участь як член журі, висловив свою думку. І, можливо, колись він захоче проводити спільні конкурси. Ну, це взаємне пізнання спорідненості, обмін репертуаром, вивчення історії. Вони не лише формують такий сучасний погляд на сопілкарство, але й створюють нам, сопілкарям, відчуття причетності до надбань тих культур, відносно яких сопілка завжди історично стояла осторонь. Ну і на завершення хочу ще сказати, що сучасна професійна сопілкова культура виникла і розвинулася на традиційному українському ґрунті. Вона увібрала в себе риси, які були сформовані в середовищі західноєвропейської інструментальної культури і фактично стала своєрідним сплавом того традиційного і академічного інструменталізму, притаманного також іншим представникам національного інструментарію – бандурі та цимбалам, зокрема. І таким чином це професійне сопілкове виконавство стало невід'ємним елементом простору українського інструменталізму. Дякую вам за увагу.